Починаємо з КУПи та створена комісія на базі обласної сільської адміністрації, в яку входять представники міста і інших служб. Відповідно, вони приймають рішення щодо прийняття людей до модульного містечка. Модульне містечко 10 липня отримало офіційні документи проведення в експлуатацію. 18 липня, так, ми плануємо офіційне відкриття, вас запрошуємо. Плануємо, що приїдете і віце-прем'єрка, і посли Польщі та Великобританії, які надали ці нам модульні будиночки, і відповідно будемо вже відкривати. Я впевнений, що до того часу ми зможемо тих людей, які проходять по комісії, вже вони там 18 числа. Це по-перше. По-друге, що стосується кількості місць, наскільки мені відомо, 6 модульних будинків, в кожному будинку по 18 кімнат, в кожній кімнаті може бути розміщені по 14 осіб. Відповідно, це приблизно десь 500 місць, але ми ж вами розуміємо, що в деяких сім'ях, наприклад, немає двох дітей, тобто двох дорослих, двох дітей, є одна доросла мама і двоє дітей, або одна дитина. Ми поки що не доселяємо в сім'ї додаткових людей, будемо дивитись по ситуації, коли буде заповнено всі кімнати, тоді будемо вже компонувати вони місця декілька людей. Якщо люди не будуть вміщуватись, у нас є міста компактного проживання, які розгорнуті на базі гуртожитків, закладів культури, закладів освіти, і відповідно вони там будуть знаходитись надалі. На щастя, дякуючи Збройним силам України, вже є тенденція така, що люди повертаються до своїх домівок. Я сьогодні виїжджаю, наприклад, в Херсон зі своїм заступником, і відповідно ми там займаємось питанням проєкту «Пліч-о-пліч», де ми відбудовуємо житло. Так само така робота ведеться на всіх деокупованих територіях, і люди повертаються. Я впевнений, що у нас буде зменшуватися кількість навантаження на наші місця компактного проживання, відповідно на заклади освіти, і через деякий час у нас практично не буде людей, або будуть ті люди, в яких просто вже зруйновані вщерть їх будівлі, наприклад, як в Ізюмі, або Маріуполь, або там Бахмут, то така буде ситуація залишатись. Ми їх підтримуємо, харчуємо, надаємо можливість отримати всі послуги на рівні держави, тому впевнений, що ситуація буде покращена. Ну, якщо